Співпраця влади і бізнесу як фундамент сталого економічного розвитку регіону. На Закарпатті стартував дводенний міжрегіональний форум. Організувала його Закарпатська ОВА у партнерстві з програмою розвитку ООН. У нас сьогодні другий вже форум. Перший був в грудні минулого року. Співпраця влади і бізнесу як фундамент сталого економічного розвитку регіону. Це ми сприяємо створенню такого майданчика, де влада та бізнес можуть обговорити всі питання, які стосуються економічного розвитку України в цілому і Закарпатської області, зокрема. Форум організували в рамках реалізації проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні» шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку. Один із ключових аспектів, на який спрямували дискусії форуму – можливості розвитку експорту України на державному та регіональному рівнях. Ми вважаємо, що в нашій країні, зокрема в Закарпатті, це експортний потенціал ще не використаний в повному обсязі. Ми хочемо знайти, скажімо, ті чинники, які зможуть його збільшити. Ну, звичайно, що валютна виручка дуже важлива для країни і вихід на експортні ринки. Особливо багато підприємств, які релоковані, дуже цікавляться, як ми можемо сьогодні змінити, скажімо, напрямки свого бізнесу не тільки в Україні, але як і вийти на ринок Європи, ринок, скажімо, світу і так далі. До заходу долучилися іноземні партнери, представники місцевого та релокованого бізнесу, голови тергромад Закарпаття. Також задля обміну досвідом залучили представників департаментів економічного та регіонального розвитку Закарпатської, Рівненської, Івано-Франківської та Львівської ОВА. Зокрема, мова йшла про досвід залучення інвестицій у Львівщину. Хочу розповісти про наш офіс супроводу інвестора, як ми супроводжуємо реалізацію інвестиційних проєктів. Хочу навести приклад, які найбільші інвестиційні проєкти зараз реалізуються на території Львівської області, скільки створюється робочих нових місць, про страхування інвестицій під час воєнного стану, а також про успішні кейси індустріальних парків на Львівщині. А саме про Справопарк, індустріальний парк М-10 і сухий порт. Це таких три самих розвинутих індустріальних парків на території Львівщини. Станом на сьогодні реалізується інвестиційних проєктів на суму близько півмільярда доларів. І також є декілька інвестиційних проєктів, які можуть почати реалізовуватися, якщо завершиться війна. У програмі форуму чотири дискусійні панелі, серед яких і родзинка Закарпаття, крафтова продукція. Виклики і можливості розвитку крафтового і локального виробництва обговорили у контексті розвитку економіки краю. Адже станом на сьогодні в області близько 20 різновидів крафтової продукції. Ідея в тому, щоб люди об'єднувалися навколо тих традицій, там тваринництво, наприклад, вирощування там овець і виписання і виробництво сиру бринзи традиційної, або, наприклад, переробка овочів, фруктів теж в лінійку продуктів. Так, тобто, все це разом створює певну таку корзину, але за рахунок кліматичних факторів, погода, якість трави тої ж самої, так, повітря, можливо, там сонячні дні, ґрунт, створюється унікальний смак продукції. Це може бути суттєвою перевагою на ринку, так, і саме те, чим зараз славиться Закарпаття. А з іншого боку, край туристичний, багато туристів, так, і вони знову ж таки приїжджаючи, купують ці продукти як сувеніри, тим самим підтримуючи прямих виробників, якби. Тому воно досить таке унікальне поєднання. Створення кращих умов для розвитку малих і середніх підприємств, підтримка інновацій та нарощення експортного потенціалу – шлях до сталого і рівномірного економічного зростання. Тож форум надважливий як для бізнесу, так і для представників влади. Ми маємо на меті по завершенню сьогоднішнього заходу зробити, може, такий певний каталог інвестиційної привабливості, який будемо використовувати активно з початком наступного року, де ми зможемо у цьому каталозі показати саме в яких сферах, якому профілю, де, чи це туризм, чи це промисловість, чи це переробна галузь сільського господарства, чи це логістика, саме в яких сферах ми сьогодні економічно привабливі. З свого боку, ми готові максимально, як вже сьогодні звучало, створювати умови, щоб бізнес, не дивлячись на війну у нашій країні, почував себе якомога спокійніше, і в цьому плані влада готова максимально допомагати усьому.